Допоможіть врятувати життя. Педагогічний колектив школи в селі Івча Літинського району Вінницької області просять допомогти врятувати колегу Мошніну Валентину Миколаївну. В грудні 2015-го їй була зроблена перша операція по видаленню пухлини з головного мозку. Стався рецидив, внаслідок якого на даний момент вона знову потребує хірургічного втручання. На операцію потрібно близько 100 000 гривень.